Okuljaren bluetooth. Сьогодні ми з вами поговоримо про вірність Богу одного єврея і про те, як Бог завжди був з ним через його вірність. Подивимося, це його приклад, він залишився і для нас. Цей єврейський хлопчик, спочатку був потім містав муж, Йосип, про Йосипа. Почнемо читати з 37-го розділу книги «Буття». Ну, нагадаю, що Йосип – це передостанній син Якова від люблячої його жінки, яка довгий час не могла мати дітей, а потім вона народила йому Якову сина. Син старості був в нього. Перед цим в нього були діти від наложниць, були діти від іншої дружини. І коли вже постарів Яків, в нього вже сини були дорослі, от ці події розписані. Яків оселився на землі, де жив його батько, в Ханаанській землі. Ось родовід Якова. Йосип мав 17 років і, будучи юнаком, пас овець зі своїми братами, із синами Вали та синами Зельфи, дружин свого батька. Йосип приніс погану звістку своєму батькові Ізраїлеві. От такий початок про опис Йосипа, що йому було 17 років на той час, він пас овець, і написано, приніс погану звістку своєму батькові Ізраїлеві. Але в російській Біблії це зовсім не так написано. В російській Біблії написано, що він доносив на своїх братів там батькові. І там в множині написано, і на своїх братів. А тут написано погану звістку, просто один раз, в однині. Але далі будемо, ще кілька віршів прочитаю. Яків же любив Йосифа більше за всіх своїх синів, бо він був сином його старості і справив йому барвистий одяг. А його брати побачили, що батько любить його більше за всіх своїх синів, зненавиділи його і ні за що не могли з ним спокійно говорити. Батько любив Йосипа більше, і це було видно всім братам. І більше того, батько ще йому дуже гарне вбрання зшив, яке відрізнялося від того вбрання, в якому ходили брати його. І він ще, Йосип, ну, можливо, щось він чув, коли пас овець разом з братами, чув, щось вони говорять погане про батька. Але ми вже там з Біблії писалося, які там були брати, були такі строгі, крепкі досить, вже мужі були на той час. Один навіть переспав з жінкою батька, а два брати його вбили цілий рід, повбивали рід за те, що їхню ізнасилував один з того роду їхню сестру. Відомстили так, весь рід повбивали. Такі були, і це він з ними пас овець, і щось вони там роздумували, щось розмірковували, щось говорили, він чув це, і батькові розказував. І вони знали про це, брати, бо батько на них сварився за то. І вони не любили Йосипа, не любили. Чи це він добре робив, що батькові розказував погані вчинки своїх братів, чи не добре, не можу я про це судити, але отак пише Біблія. Після того в Біблії написано, як Йосипові снився сон, що ідея свого сна така, що йому будуть поклонятися батьки, брати його, і навіть батько і мама поклоняться. Там зорі поклонялися, 12 зір, і сонце, і місяць. Коли він розказав батькові і братам своїм, то вони ще більше його зненавиділи. Це ми будемо тобі, такому шмаркачові, кланятися.
Та ти що собі там надумав, сновидець? І вони так погано з ним дуже говорили, не могли спокійно говорити, ми читали з вами про це. І ну, батько якось, видно, захотів помирити їх, і одного разу відправляє, десь вони пасли дуже далеко, чи біжи, провідає братів, знай, як там вони, що там з ними. Відправляє Йосипа туди. Вони пасли отари в Сихемі. Каже, біжи, подивися, і мені принесеш звістку. Видно, він щось їм їсти ніс. І коли він пішов, то не знайшов братів Сихемі. Ні отар немає, нічого не знайшов. Він же знав, як до нього брати відносяться, але він, видно, був Йосип слухняний, і щоб виконати волю батька, він таке почав розшукувати. Ну, інший би подивився, нема братів, вернувся би назад до батька, сказав, там нема нікого. Він почав розшукувати, почав розпитувати, а де, і знайшов прохожого чоловіка, і той йому розказав, що вони пішли, я чув, як вони розмовляли, вони пішли ще далі, аж туди далеко-далеко пішли. Йосип іде туди далеко-далеко до своїх братів, і там зустрічається з ними. І читаємо 23 розділ. І сталося, коли Йосип прийшов до своїх братів, то вони здерли з Йосифа барвисте вбрання, яке було на ньому. Ну, якщо вже не подобається братам це вбрання, то вже вдіться щось простіше. Ну, Йосип виділявся цим вбранням, і якби ще більше їх розізлив там. І взяли та й укинули його до ями у порожній колодязь, якому не було води. Кинули до ями, і дехто з братів пороздумав, як це його вбити. Це свого рідного брата. Хай як ви там його не любите, того брата, але на що ж вбивати? Ну, хоча їхні нрави ми знаємо, як ціле плем'я вбили. Такі досить жорстокі були серед його братів. І 28-му вірші написано, і проходили люди, мандрівці, купці, а брати витягли і вивели Йосипа з ями, вони віддали Йосипа ізмаїльцям за 20 золотих, і ті відвели Йосипа в Єгипет. Віддали, продали свого брата за якісь гроші. Продали брата за гроші, а щоб якось розказати батькові, то цей його гарний одяг облили кров'ю, пошматували і зробили так, що нібито його звірі розірвали. Батькові представили в такому вигляді. Ще й батька обманули. Брата продали в рабство, а батька обманули. Таке зло зробили рідні брати. Ну, Бог допускає в житті Йосипа таке випробування. Складне випробування. Зрада братів, рабство. Далі в 39-му вірші читаємо з першого вірша. А Йосипа привезли до Єгипту і купив його з рук ізраїльців, ізмаїльців, які привезли його туди, Петефрій, євнук фараона, начальник охорони, чоловік єгиптянин. Та Господь був з Йосипом. Він був людиною здібною і перебував у домі біля пана єгиптянина. Його пан знав, що Господь з ним, і що б він не робив, Господь виводить на добре. І знайшов Йосип ласку у свого пана, бо догоджав йому, і той настановив його над своїм домом, і все, що мав, він віддав у руки Йосифа. Отак Господь навіть і в рабстві розпалагає того пана, в якого він був в рабстві, серце до добра. І показує перед усіма людьми, хто знав Йосипа, що він чоловік, який має здібні руки, писано, був здібним. Щоб не брався, в нього все виходить. Бог помагав йому. Написано, то Господь був з Йосипом. Просто так Господь без Йосипом не був. Господь знав добре його серце, що він у всьому вірний. Він був вірний батькові, він був
вірний Богові своєму усьому. Тому Бог був з ним. Але десь треба було поправити щось в Йосиповому характері, щось поправити в його довірі Бога. Тому Бог проводить його через такі випробування. Вже будучи, читали, будучи в рабстві, Пан йому все віддав. Все віддав. Крім, ну, він був практично хазяїном в пану господарстві, повним хазяїном. І він був дуже гарний лицем, Йосип. Гарний, розумний, талановитий. І жінка підмітила це, жінка пана, хазяїна. І ну, дивно, я читав, в українській Біблії цього немає. Там в російській немає. В російській Біблії написано просто, що охоронець. А в українській ще є, що євнух фараона написано. Євнух фараона. В російській тільки охоронець фараона. Не знаю, де правильно. Можливо, він справді був євнух, а і жінка в нього була. І вона запала на цього Йосипа і дуже його домагалася. Він всячески старався тікати від неї. І так трапилося, що вона одного разу знову зробила лжесвідчення чергове, так як брати лжесвідчили, що вовки роздерли батькові, так само і жінка цього пана. Почала своєму чоловікові свідчити про те, що він зґвалтувати її хотів. І пан дуже розлютився на Йосипа і віддав його у в'язницю. Віддав його у в'язницю. Знову був рабом, вже вроді нормально все складалося, і тут попадає у в'язницю Йосип. Читаємо 39 розділ з 20 вірша. І володар, взявши Йосипа, кинув його до в'язниці, до того місця, де в тій в'язниці тримали в'язнів царя. Та Господь був з Йосипом, написано. Та Господь був з Йосипом. Господь знову не залишає Йосипа навіть і у в'язниці. І злив на нього милість і дарував йому ласку перед начальником в'язниці. І начальник в'язниці передав в'язницю та усіх ув'язнених, які були у в'язниці, і все, що там відбувалося, у руки Йосипа. Знов всю в'язницю начальник в'язниці передає Йосипові. Ну, світ такий. Люди лінуються щось робити самі, знаходять талановиту людину і віддають їй свою роботу. Ну, ледачі люди. Начальник в'язниці не вникав у жодну справу, оскільки все було у руках Йосипа, бо Господь був з ним. І все, що він чинив, Господь добре скерував його руками. Господь керував в'язницею через Йосипа повністю. Всьому йому допомагав. Давав йому мудрість, як правильно поступати. Ну, його і в'язничні там поважали. І хазяїнові було добре, що Йосип такий. І там Господь з Йосипом. Всі ці події, рабство, робота в поті... Петерфія, будучи в рабстві, в'язниця. Все це з Йосипом було на протязі 13 років. 13 років. 17 років було йому, коли він пас овець, написано в Біблії. І пізніше ми побачимо, коли він вже вийшов з в'язниці, то йому тоді було вже 30 років. 13 років він перебував у такому випробуванні. І ми цю історію більшість знаємо, коли вже він був у в'язниці. То так трапилося, що фараону снились сни. І не було кому ті сни правильно розказати. А перед цим Йосип розтолкував сни віночерпію і хлібодару фараонову. І так, як Йосип сказав, так і сталося. І от віночерпія випустили, а хлібодару стратили. Хлібодара стратили. Коли вже царю фараону приснились сни дивні, і вони не давали йому спокою, він переживав, що це за сни, і розказав своєму віночерпію. Віночерпій каже, ти знаєш,
Є в'язниці, там один єврей, він мені і твому хлібодару, якого ти стратив, розказав сни, і все, що він сказав, все збулося. І фараон зразу ж послав за Йосипом. Йосипа привели. І фараон каже: ну, я чув про тебе, що ти можеш стукувати сни, розкажи мені. І далі 41 розділ з 28 вірша, будемо читати. Це саме те, що я сказав фараонові. Бог показав фараонові те, що він вчинить. Знову Йосип міг би, друга людина могла б змовчати про Бога. Сказати: та я знаю, що тобі буде. Я поставити на своє місце, я і все розказати від свого імені. Ну, Йосип каже знову: Бог знає, Бог все розкаже, Бог розтолкує, себе принижує, а Бога ставить зверху. Бог завжди з Йосипом через те, що він вірний Богу, в усьому був. І далі розтолковує він сни, сказав, що чекає 7 років, зараз 7 років благополуччя і статку, але після цих 7 років буде 7 років голоду, такі 7 років голоду, що цей статок взагалі навіть не буде помічений. Дуже великий голод буде. І розказує далі, що треба зробити, щоб якось уникнути і полегшити цей період голоду, як Бог підказує, що треба робити. Фараон послухав це. І далі 39-й вірш читаємо. 41-й розділ, 39-й вірш. Тож фараон сказав Йосипові: оскільки Бог показав усе це тобі, то немає людини мудрішої та розумнішої за тебе. Насправді, розум і мудрість в Бога. Але Бог відкриває розум і мудрість Йосипові, тому що він вірний йому. І Бог завжди був з Йосипом через це. Відкриває йому і каже: ти будеш над моїм домом, і слів твоїх уст буде слухатися весь мій народ. Тільки престолом я буду вищий за тебе. Ось сьогодні сказав фараон Йосипові: ставлю тебе над усією єгипетською землею. І взявши перстень зі своєї руки, фараон заклав його Йосипові на руку і одягнув його в червоний одяг, а золотий ланцюжок одягнув йому на шию. Фараон практично віддав весь Єгипет в руки Йосипа знову. Це ж не просто так. Не може такого бути, щоб отак все сталося, без Божого впливу на фараона. Бог впливає певним чином на фараона, і фараон приймає таке рішення. Божа воля була на то. І далі ми знаємо, що через це рятується весь ізраїльський рід. І потім благословляє батько Йосипа благословінням. І батько благословляючи каже: це Бог мій, Бог мого батька, Бог так тебе провів. І Йосип надалі теж каже: Бог послав мене до своїх братів. Це ви не винуваті. Йосип їм прощає все. Каже: ви не винуваті. Бог розпорядився так, щоб мене привезти в Єгипет і щоб спасти весь рід наш. І 46-й вірш, я прочитаю. Йосипові ж було 30 років, коли постав перед фараоном царем Єгипту. 30, в 17 років він пас овець, коли батько його послав, його продали в рабство. І 30 років було, коли він пристав перед царем Єгипту. Всього він перебував в такому складному випробуванні 13 років. 13 років, вважайте, в'язниці. Бо рабство це теж можна прирівняти до в'язниці. 13 років тюрми. Але він був вірний Богу. Вірний в цих випробуваннях. І так Бог в кінці благословив Йосипа через його вірність. Сьогодні нам Бог розказує цю історію для того, щоб, якщо ми хочемо, щоб Бог був з нами, то ми маємо бути йому вірні. Вірні усьому. І Біблія пише, що Богу не потрібні жертви, Богу потрібна вірність. Бог хоче, щоб
були християни слухняні. Слухняні. Дуже важливо слухняність наша Богу. Важливо. Тож нехай нам Бог поможе, поблагословить наші серця, щоб ми Його Слово правильно понімали, Його волю щодо кожного з нас, і були слухняними перед Ним. А Йому нехай буде слава, життям нашим принесена і нашою церквою, і нашими родинами. Амінь. Помолимося.